Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Тернопільські перевізники погодились виїхати на маршрути, якщо міська рада компенсує їм борг за останній місяць – 1,5 мільйона гривень. Анна Хасан, мати хлопчика, якого через несплату за навчання не пустили в дитсадок, виграла суд в управління освіти і науки Тернопільської міськради. 150 маршруток 9 тернопільських перевізників завтра виїдуть на маршрути. Про це годину тому під час ефіру «Теми дня» повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. За його словами, перевізники їздитимуть за тарифами, які діють зараз, тиждень. Стільки часу триватиме незалежна експертиза на предмет об'єктивності підвищення тарифів, каже Ігор Мединський. Результати експертизи будуть відомі у понеділок. Після цього відбудеться засідання виконавчого комітету Тернопільської міськради, де прийматимуть рішення – піднімати ціну за проїзд чи ні, повідомив Ігор Мединський. Зазначу, сьогодні відбулося засідання профільної комісії Тернопільської міськради. На ньому один із тернопільських перевізників Андрій Намака повідомив, що вони виїдуть на маршрути, якщо міська рада компенсує перевізникам 1,5 мільйона гривень. За його словами, стільки їм зараз потрібно на пальне. Детальніше, як відбувалось засідання, у сюжеті Марта Журавель. На засіданні присутні 14 представників громадськості, 21 депутат міської ради, начальник міського управління транспорту Ігор Мединський та перевізники. Першим виступив Ігор Мединський. Він повідомив, що сьогодні, як і вчора, автобуси приватних перевізників не виїхали на маршрути. Про страйк перевізники його не попередили. Тариф був піднятий, коли була критична ситуація. Виконкомом тариф був піднятий. І електро- і автоперевізникам. А коли тариф був змінений, зрозуміло, що я викликав до себе перевізників, зачитав їм рішення виконавчого комітету про те, що є змінений тариф. Вони спокійно вийшли і пішли. Про те, щоб вони мене попередили, коли вони зупиняться, цього не було. Представник громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич оприлюднив розрахунок того, скільки перевізник затрачає на перевезення одного пасажира, який провели члени організації. Згідно з розрахунками, щоб перевізники вийшли в нуль, пасажир має платити за проїзд 6 гривень 70 копійок. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50. Ми згідні з тою цифрою. Далі, по акумуляторах, наприклад. Чому? Кажете, два акумулятори в рік взношуються. Розуміємо, у вас на автобусах два акумулятори. Як можна гробити два акумулятори в рік, якщо на акумулятор гарантію виробник дає на 24-36 місяців? Ми дивилися на Мінтранс, увага, ми дивилися Мінтранс, ми зліряли з Дніп... такі самі розрахунки Дніпро подали, чомусь там 18 місяців, а не 12, як в Тернополі. Чому в Дніпрі постанова по одному коментується, а в нас по іншому? Ну... Далі, по мастилах ми з вами погоджуємося. Зарплати водіїв. Ми порахували зарплати водіїв навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. І в результаті... і ще один дуже дискусійний момент. Амортизаційні витрати. Дали, що 7 років відвідка автобуса. Є відкриті бази даних автобусів, тролейбусів і багато чого. І ми проаналізували ті бази даних, і вийшло, що в Тернополі тільки 19 автобусів підлягають у тому амортизаційному терміну, що ви дали 7 років. Всі решта автобуси старші 7 років. Один із приватних перевізників, директор Менсавто Андрій Намака, розповів, що їздити за діючими тарифами 4 гривні за електронним розрахунком та 5 гривень готівкою їм невигідно. За його словами, одна з причин у тому, що міська рада не компенсовує перевезення пільговиків у повному обсязі. Автоперевізники перевозять пільговика, тобто пенсіонера, на суму, от ви останній раз дали 1,5 мільйона, їх нам дали за один місяць, не на три розтягнули. І це стало 52% від потреби. Тобто ще на 50% ми провезли за свої гроші. Просимо вас, як депутатську комісію, врахувати, будь ласка, ці цифри і збільшити нам компенсацію на останніх 2 місяці, тобто її вже нема, і на весь наступний рік. Тому що потреба в ній значно більше, яка підтверджена валідаторами. Або обмежити перевезення пенсіонерів. Андрій Намака повідомив, що перевізники готові вийти на маршрути, якщо ціна за проїзд становитиме 7 гривень. Каже, зараз не можуть виїхати, бо не мають грошей на пальне. Нам не дають більше в борг. Тобто він не привозить нам плюса і нуля. Він привозить нам мінус 300 гривень кожен автобус. Нам не дають борг, ви що не розумієте, люди добрі, ми доки могли, набрали боргів,
тянеться розгляд від 1 вересня. Набрали боргів за ці місяці, нам більше не дають. Найдіть десь кошти, дайте нам кошти. Тобто не даєте, бачите, дайте нам зараз кошти, щоб ми дали на заправку. В 4-й годині ми своєю профільною комісією знову засідаємо з перевізниками. Так же само можуть бути присутні депутати, громадські активісти, члени виконавчої гілки влади, тобто ж начальники профільних управлінь. І вони нам донесуть інформацію, чи вони будуть готові виїхати завтра. Тому що вони мотивують те, що вони мають спілкуватися, чи їм заправщики дадуть в борг, люди, які заправляють їм, щоб виїхати. Ми свої черги, я вже наголошую четвертий чи п'ятий раз, пропоную, щоб ми зібрали дві комісії разом. Це наша профільна і бюджетна. Марта Журавель, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада. 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривню більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. Також сьогодні о 16 годині розпочалось друге засідання комісії у Тернопільській міськраді. На ньому мали засідати дві комісії – з питань транспорту і з питань бюджету. Депутати мали вирішити, чи можуть виділити перевізникам гроші з міського бюджету, щоб покрити їхні борги за пальне. Із 7 членів бюджетної комісії був лише один – Андрій Ткаченко. Перевізники на друге засідання не прийшли. Я що бачу, це проігноровано перевізниками. Вони навіть не прийшли і не мали, як то сказати, сміливість, сказати в очі, вибачте, ми так не будемо робити. Це просто ігнорування, і це ще один плювок в сторону, я вже скажу, депутатську комісію і взагалі до всього депутатського корпусу, тому що сьогодні було присутні більше 6 членів депутатського корпусу зранку. На засідання прийшов також директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх. Він розповів, вчора у тролейбусах Тернополя проїхало майже вдвічі більше людей, аніж у дні, коли їздили маршрутки. Це 87 тисяч пасажирів. Щоб працювати у такому режимі щодня, за його словами, не вистачає водіїв. Їх є 82, а потрібно понад 100. На сьогоднішній день на лінію випускається 90% техніки, від 54 по 51 одиницю, 51-54 тролейбуси, зв'язано з декількома причинами. Перше, ми не можемо випускати транспорт без регламентних робіт, тобто є тролейбуси, які мають право проходити ТО-1, ТО-2, щоденний огляд, це вночі ми готуємо їх, середній капітальний ремонт, тобто певна кількість одиниць відходить. Друга причина – у нас є на сьогоднішній день брак водіїв. Взагалі, якщо проаналізувати вчорашній день, то по перевезених пасажирах ми перевезли 80 тисяч людей. Без перевізників і членів бюджетної комісії жодного рішення не прийняли. Засідання комісії перенесли на завтра на 9:30. Анна Хасан виграла суд в управління освіти і науки Тернопільської міськради. Сьогодні Тернопільський окружний адміністративний суд задовільнив позов жінки, яка вимагала скасувати наказ міського управління освіти номер 261 про встановлення плати за відвідування дошкільних закладів дітьми без тернопільської реєстрації. Його прийняли 3 липня цього року. Детальніше про судове засідання – далі у сюжеті. Судове засідання розпочалося о 10:20. На стороні позивача 5-річного Рената Хасана, який відвідує 20-й садок у Тернополі, мати Анна Хасан та її адвокат Ростислав Небельський.
Відповідачі, представники управління освіти і науки Тернопільської міськради, методист Тернопільського комунального методичного центру Андрій Вівчар, директор дошкільного закладу номер 20 Марія Босюк, головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк і представник міської ради, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник. Анна Хасан пояснює причини позову до суду. 7 червня 2016 року ми прийшли в садочок номер 20, де навчається мій син. Нас не пропустила вихователька до навчання, тому що є наказ від управління освіти, що дітей, які не прописані в місті Тернополі, за оплату 1215 плюс харчування нам сказали не допускати, що вихователі будуть платити за це, якщо ми не будемо оплачувати ті кошти. Директор дитячого садочка номер 20 Марія Босюк відповідає Анні Хасан. Якщо би я давала наказ не приймати дітей, які згідно того наказу мають платити, нас 14 дітей. Це не одна Анна Андріївна. Суд вислуховує позицію відповідача, представника управління освіти і науки міськради Андрія Вівчара. Даним рішенням була пропозиція іншим об'єднаним територіальним громадам заключити договори з міською радою щодо дітей, які проживають і зареєстровані в тих громадах, і сплачувати за них. Частина громад здійснила це своє право, заключила договори. Частина громад, от, зокрема Іванівська громада, відмовилась заключати такий договір. Головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк, представник відповідача, озвучує свою позицію. На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах навчається 653 дитини з територіальних громад. І тільки 248 дітей відносяться до територіальних громад, які на сьогоднішній день не дали ніякої відповіді про укладання договорів. З тих 248 дітей 200 батьків уклали вже договори і відвідують дошкільний заклад відповідно до договору про надання послуг. Представник відповідача, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник у залі суду каже, що вважає наказ про оплату за навчання дітей без тернопільської реєстрації у садочках міста законним. Оскаржений наказ є законним, права позивача жодним чином не порушені, зокрема конституційні права на доступ до шкільної освіти не порушені також, оскільки Конституція встановлює загальні норми, а вже практичні конкретні шляхи реалізації визначаються саме законними та іншими нормативно-правовими актами, серед яких є реформоване освітнє законодавство. Адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський просить суд скасувати рішення. Ваша честь, прошу захистити інтереси дитини. Це дуже важливо для держави. Все. О 13-й годині суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Дерек зачитує рішення. Визнати протиправним та нечинним наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані у місті Тернополі. З даного часу ніхто не може стягувати плату за перебування дітей в садках, а з часу, коли 8-й апеляційний адміністративний суд, у разі якщо міська рада чи управління освіти і науки пред'явить розгляне цю справу, то тоді ми можемо взагалі говорити про зобов'язання управління освіти і науки повернути ці кошти, які були сплачені батькам, які уклали договори. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представники сторони відповідача Андрій Вівчар, Ірина Антонюк, Марія Босюк і Олена Олійник коментувати рішення суду нашим кореспондентам відмовились. Також вони не повідомили, чи подаватимуть апеляцію стосовно сьогоднішнього рішення. Ми й надалі будемо стежити за цією темою. Зазначу, 15 серпня відбулось підготовче слухання справи, там були наші журналісти. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міськради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня. Наступне слухання мало відбутись 17 жовтня. Тоді юрист Тернопільського методичного центру Андрій Вівчар, який представляє сторону відповідача, повідомив, що не з'явився на суд, бо знав, що засідання перенесуть через клопотання міської ради. За його словами, тексту клопотання він не бачив. Засідання у справі про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на сьогодні, 7 листопада. При дослідженні зразків загиблих мартинів з Тернопільського ставу наразі не виявили, чим вони отруїлись. Про це сьогодні повідомив керівник обласного управління безпечності харчових продуктів і ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Олександр Дністрян. За його словами, повторні аналізи зроблять у Києві.
За результатами аналізів виключено дві небезпечні інфекційні хвороби – це високопатогенний грип птахів і хвороби Ньюкасла. На жаль, буде продовжуватись дослідження на отруєння. Сьогодні нашими спеціалістами відібрано ще 5 трупів тварин, для знову направляємо їх в Київ, Держветтахоцентр, який буде продовжувати дослідження, чим тварини отруїлися. Від себе хочу сказати, що результати бактеріологічного аналізу ще продовжуються, проте за наслідками патростину ми можемо з точністю вказати, що це було отруєння невідомою речовиною, оскільки бактеріологічний анамнез не підтверджується, немає відповідних симптомів хвороб. І будемо чекати офіційних результатів від Києва. Ще хочу сказати, що спеціалістами Держекоінспекції будуть досліджені проби води, які також є негативними. Тобто це не отруєння від води 100%. Олександр Дністрян також повідомив, мертвих птахів захоронили. Вчора відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Тернопільській міській раді. При виконавчому комітеті було визначено, що користувачем угідь є об'єднання міських парків. Так? Їхніми спеціалістами було виділений автотранспорт тракторний і люди для проведення прибирання. На сьогоднішній день трупи є прибрані і проводиться їх знищення на виділеному місці. А на якому то виділеному? Це спеціальне місце, де колись фіксувалося захоронення тварин. Воно є одне в місті Тернополі, це в мікрорайоні Кутківці біля кар'єру. За словами заступника начальника обласного управління екології і природних ресурсів Ігоря П'ятківського, утилізація загиблих птахів має відбуватись постійно, аби в разі виявлення інфекції вона не перекинулась на інших тварин. Ми пропонуємо рішенням комісії зобов'язати всіх користувачів мистецької гідь, всіх орендарів водних об'єктів забезпечити моніторинг стану популяції всіх перелітних видів птахів під час міграції, а зараз починається сезонна міграція. І якщо вони виявляють факти загибелі таких видів птахів...